Я бажаю нашим Збройним силам України сил та відваги продовжувати боротися, продовжувати нищити ворога і звільняти українські землі. Адже я сама ветеранка, я була на війні. І я знаю, як моментами буває важко продовжувати боротьбу. Також я бажаю поваги від кожного українця до наших військових, як зараз, так і після війни. Коли я перебувала у Сполучених Штатах Америки як дипломатка, я йшла по вулиці у військовій формі, і до мене пересічні люди звертались зі словами «Thank you for your service» – «Дякую за твою службу». Я вважаю, що це наш обов'язок – поважати кожного воїна, адже саме завдяки їм ми зберегли Україну. Наша перемога – це безумовно не якийсь один день. Це стрічка новин без оголошених матеріальних зборів. Це стрічка новин без фотографій з чорними стрічками. Це коли немає потреби у маскувальних сітках та амуніції для Збройних сил України. Я після поранення знаю, який складний шлях будуть проходити наші ветерани по реабілітації та реінтеграції. Для мене перемога – це кожен ветеран та ветеранка, адаптовані до мирного життя.